Вітаємо всіх Валюш і Валентинів з Днем закоханих. Всіх закоханих вітаємо. І переходимо зразу ж до роботи. Закохані рибаки влаштували змагання. Хто краще збреше? От один закоханий рибак говорить: я, каже, спіймав щуку 21 кілограм. Ну, це може бути, це ні, це не брехня. От інший каже: а я сома спіймав 57 кілограмів. Ну, і це може бути. Один сидить, каже: хлопці, а я це був на рибальці, жодної покльовки. Та я так рознервувався, що горілки навіть не дотронувся до горілки. Всю цілу додому приніс. Оце вже ти брешеш. У дворі біля під'їзду сидять закохані бабушки. І тут влітає джип такий крутий, розвертається біля них, став задом, так димом їх обдав. Одна бабулька каже: слухай, онучок, от ти не поважаєш старість. Пожалуюсь я своєму онукові, він з тобою розбереться. Цимбал каже: ну, завтра я приїду сюди, хай приходить твій онук. На другий день під'їжджає 5 джипів, виходить таких 20 лбов, по двору ходять. Цей підходить до бабки, каже: ну, бабка, ти казала, онук прийде, де він? А хто його знає, він у мене снайпер. Дід з бабою. Закохані, кохають один одного. Ну і бабця питає у діда: слиш, діду, а хто це усю брагу нашу випив? Це, ну, хто? Домовий. І тут із-за печі голос: ой, бреше. Приходить закохана бабця до закоханого психіатра. І каже: ви знаєте, у мого закоханого діда психічний розлад. І я, ви знаєте, оце йому годинами розповідаю. А мій закоханий дід, виявляється, нічого не чув про мою розповідь. Це в нього психічний розпад. Ні, сонечко, це в нього дар Божий. Одна блондинка і іншій блондинці говорить: ти уявляєш, мій комп'ютер не бачить принтера. Я вже повернула й монітор на принтер, а він мені пише, що не бачу. А та інша каже: та ти, каже, покажи йому пальцем. Вітюк, от ти пробував коли-небудь на одній руці віджиматися? Угу, пробував. Ну що, спина не хрустіла? Ні, ніс болів. Чим більше, хлопці, ми старіємо, тим більш ми багатіємо. У нас з'являється срібло на скронях, золото в зубах, да, камні в нирках, так, сахар в крові, свинець в ступнях, залізо в артеріях і багато природного газу. От би як нам це все грошима! Тариф для закоханих бісексуал. Вихідні знайомим дівчатам і вхідні від знайомих хлопців безплатно. Заходить до бару обірваний, замерший алкаш, і до бармена каже: ой, здоров'я немає, дай похмелитися. Той каже: що ж ти ходиш, ти ж собі хоча б черевики купив, а мені здоров'я рідніше. Знаєте, хлопці, дуже гаряча вода в дитячій ванночці дає дітям можливість заговорити на півгода раніше. Такий російськомовний жарт. Маленький Вовочка,
конце концов понял, что папа не совсем как бы космонавт, когда тот ему с Луны привез шахматы из хлебного мякиша. Діду, закоханий, а в тебе який вік? У мене якраз середній щасливий вік. Як це середній щасливий? Ну так, пенсії ще не дають, а жінки вже не дають. Тату, тату, а це правда, що в країнах Сходу наречений не знає, хто його наречена, поки не одружиться? Ох, це, синку, в будь-якій країні. Папа, папа, он дивися, сіськи на ялинці. Де? Га? Не бачу. О. А, ну от скажи мені, ну за що я логопеду гроші плачу? Молода пара, хлопець і дівчина приходять до нічного клубу на День закоханих. Щось танцюють, вона щось стидається там. Він каже: Люба, та ти вип'єш ще трошки і не будеш стидатися. Вона каже: я тобі умоляю, якщо я ще вип'ю, то стидатися будеш ти. Ну це двоє хлопчиків, ну хваляться, у кого дід крутіший був. Він каже: да, мій дід був найкрутіший. Він оце під час війни збив велосипед вражеський і був нагороджений педаллю за отвагу. Зараз нас будуть розважати гумором Руслана Новікова і Юрій Омельченко. Діду, я знаю, що хотіла. От розміняй мені оце гривню. Гривню? Ага. А як тобі ту гривню розміняти? Ой. Можна по дві, можна по п'ять, а краще по 10. А знаєш, баба, що Робін Гуд забирав гроші у багатих і віддавав їх бідних, бідним. Знаєш, ото Робін Гуд такий був. Ага, ото. От, по лісах бігав, да. А на що він жив? На що він жив? На відсотки він жив, на що він жив? Ти диви. Мені оце баба вчора в магазині, між іншим, замість швейцарського сиру продали голландський, представляєш? А ти що з ним розмовляв? Ой, то діду. Між іншим, а ти не знаєш, чого це наш сусід Петро такий сумний цілий день ходить, а? Ну як це? У нього ж дружина на море оце зібралася їхати. Ой, на море. Да. Ой, гарно то як. Ну то радів би, а? На море. Якщо він буде радіти, то вона і передумати може, і не поїде отак от. Так що він тримає марку, молодець. У Франції, значить, уже такий пристарілий, але грайливо налаштований громадянин їде, а перед ним сидить така красива жіночка, і яка не проти так показати гарні ніжки свої клієнтам. Він так і каже: даю 100 євро вам, якщо ви піднімете, покажете ножки мені повністю. Вона, будь ласка, так посміхаючись показала, він дав їй купюру. Вона так їде, каже: якщо дасте мені ще 100 євро, я можу показати те місце, де мені вирізали апендицит. Він так дає їй 100 євро, вона каже, показує вікно: ось та клініка, де мені вирізали апендицит. Це одна подруга приїхала до другої в гості на дачу. Сиділи вони, потім вийшли в двір, а це дивиться, а там всі клумби кругом дачі засажені кактусами. А вона каже: о, ти молодець, кактуси посадила. Це щоб мужики в вікна не залазили. Ні, це щоб вони з вікон не випригували. Одеса, одеський дворик, пізня ніч, тишина, і тут голос такий: Целічка, Целічка, сонечко, я тебе хочу. Боже мойшенька, и стоило меня будить, ты что не знаешь или забыл, где что находится? Їде електричка закоханих. От сидить молода, старенька жіночка і троє чоловіків. Заїжджає електричка в тунель. І коли це поцілунок звучить такий, да, лунає собі поцілуночок, і, значить, стара думає: диви, яка молодь нагла, да? А молода думає, жіночка каже: бачиш, вже старух цілують. А один чоловік перший думає, каже: от зараз зайдемо в тунель, я ще її поцілую. А другий чоловік думає: ще раз поцілує, я йому таких дам. А третій чоловік сидить, каже: ну, якщо ще раз мене хтось вдарить, то я на слідуючій зупинці вийду.
тату, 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 а можна я візьму ключі від твого авто і похвастаюся перед однокласниками, що їжджу на машині, яка коштує 20 тисяч доларів. Батько каже, на тобі 50 центів і похизуйся перед однокласниками, що їжджиш на автобусі, який коштує 50 тисяч доларів. Ну так, Петрович, горілку будеш пити? Ну, національність не дозволяє відмовитися. Маленька дівчинка прибігає зі школи, каже, тато, тату, а у нас сьогодні хлопці на досі крейдою матюки писали. Він каже, о, це дуже погані хлопці, каже, я маю надію, ти не писала, каже, на досі? Ні, що ти, тату, не писала, я диктувала. Казочка, вовк з'їв бабусю, одягнувся в її одяг, ліг в ліжечко і почав чекати червону шапочку. Звідки ж йому було знати, що у бабушки такий закоханий темпераментний дідушка? Хлопці, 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 а у нас зараз рубрика, а у нас ютуб. People, з вами Вітьок, і Ютуб канає на каналі Житомир в передачі «Здоровенькі були». І знову на ТВ найприкольніші рекламні ролики з Ютубу. І перший про те, як наш автопром відправив до Німеччини чергову партію новеньких «Лада Ніва». Як сказав мій дід Петро, це їм за велику вітчизняну. This is a 2-3 to Lada. You know how to treat a Lada. That's not how to treat a Lada. Якщо вам ніколи доглядати за вашою дитиною, купіть їй костюм супергероя, і вона сама догляне телік, хату і ваш автомобіль. Дивіться самі. Цікавить, чому люди не літають, як птахи, а пам'ятників цікавить, чому птахи не ходять, як люди. Дивіться, що було б, якби домашні тварини були б, як люди. It's like they know it's only a matter of time. Time. The only thing between them and opposable thumbs. Imagine that. Cats with thumbs. And what if they got together? Gangs of cats with thumbs. An organized army with one thing on their mind. Gravendale. Well, jog on, kitties.
Лікар-психіатр вітає свого підопічного з успіхом у лікуванні. Каже, я вас вітаю. Що ви вітаєте? 6 місяців тому я був Наполеоном, а зараз я зовсім ніхто. Це поручик Ржевський приходить на бал і представляється. Прапорщик Ржевський! Через деякий час до нього підходить корнет, каже, слухайте, поручик, а чого ви прапорщиком представились? Ви ж поручик. Він каже, ай, в мене сьогодні немає желання любов'ю займатися. Я просто хочу сьогодні напитися і що-небудь украсти. Ой, таке страшне з реклами я узнав. Таке страшне, бактерії живуть під обідком унітазу, а розмножуються в порожнині роту. Лежать закоханий дід та баба, і дід так тихенько питає. Кохана, а чо це ти на бокс записалася? А кохана, потім дізнаєшся. У магазині у вас у продажу є дорблю. А це що? Ну це сир такий, з синєю пліснявою. Ні, сиру нема, а ковбаска дорблю є і риба дорблю. Суддя питає на судді, каже, ви навіщо розбили голову прохожому бутилкою шампанського? Та на щастя! Алло, алло, міліція, алло. Так, інспектор карного розшуку слухає. Алло, я тут свого чоловіка з коханкою застукала. Ну, вітаю, а від нас ви чого хочете? Так я ж їх того насмерть застукала. Жарт про дуже жорстоку маму. Мама, я хочу в туалет. А ти уроки зробив? Ну, а у нас в гостях Віагра. Правда, пародія. В нашій групі уже 10 лет, представьте. 10 лет ми играем в игру на вылет. Сколько можно так белье нас менять? Стоп, хватит. Просыпаемся в поту каждой ночью, как в бреду, слышим фразу страшную одну. Пошла вон, ты больше не нужна. Пошла вон. Звонил и сказал подъехать. Я взрослела на Виаде и Мейхер надеть. Ну так чё, кого менять? Я готова приступать. Ёлки вместе будем выступать. Пошла вон. Гони, забирай пупырышки свои. Никого не пустим больше. Это наши места. Их у нас уже не обниму. Привет, земляне. Сколько лет цветов ждала я, чтоб Виагру красотой неземной украсить. Пошла вон, ты разум неземной. Пошла вон, на Сатурне зритель твой. У Меладзе без семя метафор сложных полно.
Ух ты! Я в Виагре, а не Виагра во мне. Пошла вон! А может быть пошел? Пошла вон, нам и без стрижки хорошо. Пошел вон, кобель, не смей на них глазеть. Пошли вон, как можно стыд такой надеть. Одеваться надо скромно, как во веки веков. На Руси одевались бабы. Это Мадонна, смотрите, Мадонна! Мадонна! Нет! Что себе, что она тут делает? Возьмите меня к себе. Берем. Я шучу, я супер-пупер, и одна захочу. И вам Виагра не нужна. Не количеством, а качеством привыкла я брать. Многоразовая Мадонна. Пошла вон. А ми продовжуємо вітати закоханих, про закоханих. От вона молода закохана пара у Франції заходить до готелю, до портьє і каже, хлопець каже, мені на 2 хвилини номер можна зняти? Ну, каже портьє, та такого не може бути. Дівчина каже, на жаль, може. Закохана пара молодих пішла до цирку. Ну і там виходить конферансьє і каже, а зараз перед вами буде виступати дресировщик з говорящою собакою. Вона вміє считати. Виходить дресировщик, каже, скільки буде 2×2? Собака, гав, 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 гав. Ну, конферансьє питає у зрителі, а тепер любий може задати їй вопрос. Тут тяне один руку, каже, скільки буде 9×9? Собака подумала, подумала і каже, пішов нафік, сам скільки гавкай. Чоловік повертається додому з відрядження, заходить, підходить до шафи, відчиняє. Там коханець, він так розлючений, його так за вуха бере, так тягне за чуба, так тягне, скільки раз тобі говорити, ну немає її тут, немає, розлучився я. Новий руський прожив дуже довго, набрав багато собі різних речей, але дружини немає. І от його друзі вмовляють, що одружись, одружися. Ну він отак уже добряче випив, каже, добре, зараз виходимо з шинку, і оце перша зустрічна жінка буде моєю. Виходять, а в калюжі лежить якась Даша чи Клава, п'янюча. Лежить, він підходить до неї і каже, мадам, я предлагаю вам руку. Вона на нього піднімає очі п'яні, дивиться, каже, отойди, не для тебя роза цвіла. Света, Света, я тобі подарую все, небо, зірки, місяць, увесь світ. Сережа. А що, грошей зовсім немає? Ну що, мальчики, снігурочок заказували? Заказували, заказували. А ви з подарками? Та з якими подарками? Ображайте, у нас же справки є. Ну, не секрет, що до революції в цирку працювали дуже грубі люди. Вони після кожного виступу, кожен виступ супроводжували лайкою нецензурною. Але потім вже часи змінилися, лайку заборонили, отак в цирку з'явився знаменитий вигук «Опля!».
На каналі «Житомир» знімають кіно, ну і чергова сцена, двоє закоханих, він, вона і такий діалог. «Дай 100 баксів, не дам». Ви побачили сценку з нового фільму «Козьол і капуста». Слухайте, молодий чоловіче, я маю для вас гарну пару, гарну дівчину. От, що вона красуня? Красива, красива, фігурка, все, і що, багато? Та, там за нею такий посаг дають, все, що, та що, в неї зовсім немає вад? Ні, одна маленька вада є, вона трішечки вагітна. Це була передача «Здоровенькі були». А на цьому слові бувайте здорові!